потреби на передку щодня зростають, головне не здаватися, не збавляти темпи в тилу. Це завдання ставлять собі хлопці Смілянської самооборони «Січ». Ремонтують і ремонтують. Щодня нові завдання і виклики. Та цих чоловіків із волонтерського автором батальйону вже, мабуть, знають в усіх гарячих точках України. Тож до них звертаються військові, коли щось дуже складне або коли потрібно дуже швидко. Наразі виконують нові запити від захисників. Там потрібні мотоцикли з колясками. У нас ще розширився фронт наших потреб. Ми також ремонтуємо мотоцикли, які наша не тільки розвідка, але попросили хлопці, щоб їм цей у нас на даний момент вже в ремонт поступили 3 мотоцикла МТ, які нам надали безкоштовно наші жителі міста Сміла. Коли ми не так давно отримали запит, що потрібні такі мотоцикли з коляскою, потрібні для розвідки, для швидкої доставки боєкомплекту. Він все-таки прохідний, часто може й проїхати там, де не проїде легковушка навіть чи пікап. Зрештою, його легко можна сховати де-небудь, він має компактні розміри. Тому звернулися, в тому числі і через соцмережі, звернулися до людей, в кого ще є така старенька техніка, передавати її нам на відновлення. В результаті ось маємо 3 мотоцикли. Даний мотоцикл, оцей зелений, нам передала Ткаченко Юлія. Це мотоцикл, який належав її загиблому чоловіку. От зараз відреставровуємо, ремонтуємо, і незабаром він поїде виконувати ті задачі, про які я говорив на початку. Наразі 3 таких мотозасоби знаходяться у хлопців в ремонті. Робота не з простих, тож стараються, бо відновлювати старе складно. Зачепи щось одне, сиплеться інше. Тут теж співпрацюють із заводчанами з Смілянського машинобудівного. Так би мовити, по-сусідськи робітники допомагають щось виточити, приварити чи підігнати. Директор підприємства Олександр Мілько теж не залишається осторонь. Тобто у нас на даний момент увеличився Спектр робіт і допомога з їхньої сторони теж також буде потрібна. Завжди раді. Коли спільними зусиллями, розуміючи важливість мети, то й виходить краще. Тож і радіють потім разом, коли техніка заводиться і оживає. Потребують наразі волонтери авторам батальйону «Січі» і нашої з вами допомоги і підтримки. Запчастини потрібні, витратні матеріали також. Все є потреба в таких мотоциклах, в запчастинах, а що найголовніше, є потреба в донатах. Тому що от встановити отакий мотоцикл, ну це що встановити аптеку? Запчастини на сьогоднішній день. Раритетні, так. Може, не раритетні, вони є доступні, але все-таки вони... Будемо говорити, да, кожна запчастина не така велика по сумі, але зрештою багато їх просто. Техніка старенька, багато запчастин потрібно. В результаті накопичується зрештою сума. На них всіх міняється, наприклад, запалювання, а воно на сьогоднішній день, де електронне запалювання на такий мотоцикл коштує порядка 1800 гривень. Плюс ще акумулятор, як мінімум 1000 гривень. Це вже є така сума, ну, скажімо так, ну, вона все одно суттєва сума, набігає. То свічка, то ще якесь, то поршні, то кільце, ну. Наразі ще стоїть у черзі у хлопців і автівка швидкої. Нікому пояснювати не треба, навіщо такий спецтранспорт на передовій. Це врятовані життя наших захисників, вчасно надана їм медична допомога. До цього ремонту теж можете долучитися грошовою підтримкою. Зізнаються волонтери, радіють будь-якій допомозі від громади. От, наприклад, студенти і викладачі Смілянського фахово-технологічного коледжу самі запропонували навести лад на території боксів. І траву вирвали, і дрова поскладали. І це продовжується. Це не те, що останнє там. Це постійно. Навіть оці всі мотоцикли, вони зашкурені, як мінімум зашкурені, диски підкрашені, то студентами нашим і нашого коледжу. Всі намагаються чимось допомогти. Тут на даний момент є у нас медичні автівки, які потребують ремонту. Ну, вони потребують дуже багато фінансів, скажімо так, і терпіння. Ну, тут уже
волонтерська спільнота якось допомагає нам. Тож не збавляємо темпів. Перемога Україна потрібна нам усім. Допомагаємо авторемонтникам, а вони продовжать ставити на колеса техніку захисників.